Запоріжжя знову під вогнем. Вночі російські окупанти били по інфраструктурних об'єктах міста. Є повідомлення про руйнування та щонайменше 3 постраждалих. Докладніше розкаже Денис Розенков. Ракетного удару по Запоріжжю окупанти завдали близько опівночі. Містяни чули 9 потужних вибухів. Страшно. Ми з зони бойових дій. Страшно було. Взривна волна, двері виривала, стекла виривала. Уламками ворожих ракет поранено 3 людей. Їх із легкими травмами вшпиталено. Вибухами зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, пошкоджено щонайменше 10 багатоповерхівок та 9 будинків у приватному секторі. Здебільшого в квартирах вибиті шибки, вікна та двері. Це взрив. Спочатку не дуже сильний, послідовший був дуже сильний, услышав звон розбитого стекла. Звісно, сюди не йшов, тобто вийшли в коридор. И сидели, ждали, пока закончится все. То есть сирена оповещения не сработала, на телефон оповещение тоже не пришло о воздушной тревоге. Зараз на місці падіння російських ракет працюють комунальні служби, ліквідують наслідки руйнівних вибухів. Також правоохоронці фіксують сліди злочинів ворога. Пошкоджень багато. І ще ми не знаємо всі, які пошкодження. Так сказати, тут тільки от переписали зараз вікна, але частини людей нема. Одна з ракет поцілила в місцеву автомийку та парковку. Тут унаслідок вибуху утворилася величезна вирва. Пошкоджено з 50 автомобілів. Багато з них не підлягають відновленню. Ігор, власник транспортної компанії, фактично за одну ніч втратив свій бізнес. Це не стратегічний, ніякий, не воєнний об'єкт. Це всім зрозуміло. Просто... Идет, на самом деле, мне кажется, такой террор обычного гражданского населения. У подружжя Сергія та Лілії також понівечене авто. Кажуть, гроші на цю машину збирала кілька років. Мама моя в окупації, брат зараз на війні, сестра втекла з дітьми з окупації. А теж залишилися без квартири. Я не знаю, що сказати тим людям, тому що у нас там родичі, які не вірять в це. Мені здається, що нас там навіть родичів не залишилось. За попередніми висновками експертів, росіяни обстрілювали Запоріжжя ракетами зенітного комплексу С-300. Ймовірніше, запуск відбувався з тимчасово окупованого села Благовіченка поблизу Енергодару. За минулу добу окупанти на Запоріжжі обстріляли 21 населений пункт. До поліції надійшло близько 80 повідомлень про руйнування майна ворожими обстрілами. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.